Доброго дня! Вас вітає супермаркет «Насіння» та наш сюжет «Антіфейк. Стоп-підробка». Сьогодні ми роздивимося упаковку ізраїльської компанії «Хазера», а саме томат «Пінклер». Це розовий ранньостиглий томат. На упаковці ви можете знайти слідуючі дані. Назву компанії-виробника, назву культури, назву гібриду, кількість насінин, 500 насінин в даній пасті, схожість стандарт, частота, номер партії, а також насіння потрібно обережно використовувати, тому що воно протравлене. Ще на упаковці обов'язково має бути голограма. На зворотній стороні ми бачимо дані від виробника на іноземній мові. Але зараз ще можуть зустрічатися упаковки компанії Хазер старого дизайна, ось такого типу. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.